Далі історія сімейного лікаря, який рятував людей в окупованому Ірпені і допомагав малюкам з'явитись на світ, тікав від ворожих куль в сюжеті Каріни Шевченко. О, кого я бачу! Привіт, Віктор! Привіт, як твої справи, Віточка, привіт! Добрий день! Да. Що, як здоровечко? Ти прививочки вже зробив? Нині вони радіють зустрічі в мирному Ірпені. Рік тому, саме завдяки Сергію Володимировичу, маленький Віктор побачив світ під звуки вибухів. У на той момент окупованому Ірпені. Їдемо приймати роди. Було і страшно, і тривожно, тому що планувалося одне, саме, так сказати, популярний пологовий будинок. Ми там дуже хотіли народжувати, все. І тут ми приїжджаємо сюди, в поліклініку. Породіллі пощастило. До сімейної медицини пан Сергій 25 років працював акушером-гінекологом. Можна було, звичайно, вчепити білі прапорці, да, і сказати, ми їдемо на пологи, пустіть нас. Ну, нереально. Були вже повідомлення про те, що просто-напросто машини розстрілюють. Ми вирішили, що все-таки безпечніше буде народити якось тут. Народили. Ну, саме це приміщення ми вибрали для того, щоб приймати пологи, тому що це була маніпуляційна. Тут вже були всі необхідні якісь інструменти. Поставили кушеточку навпроти стіни. Про всяк випадок, щоб нічого не залетіло. 27 лютого 2022 року в Ірпінській поліклініці під канонаду артилерії на світ з'явився Віктор. Друзі, сьогодні вперше в історії Ірпеня на Садовій 38 народилася дитина. Майже в польових умовах, майже, працював акушер-гінеколог Сергій Володимирович Горошко. Наші дівчата, ми народили хлопця. Віточка молодець, вона слухалася, все добре, ми її заспокоювали, вона пояснила, що треба народити, тому що тут небезпечно, да? Вона дуже гарненько родила. Далі Сергій допоміг побачити світ дівчинці. Наступним був ще один хлопчик – Матвійко. Усі пологи приймав в Ірпінській поліклініці. В окупації. Перший раз, як я пологи не маніпулював, зараз він геть і прививки не хоче мені дати зробити. Да? Чому він так боїться, можливо? Ні, він такий просто мужчина з характером, він же ж нас герой. Коли там дитина народилась і нам кажуть, що і ми вже чуємо вибухи, може і тоді вони були, але я їх не чула. І ми там пересиджували в коридорі, потім нас перевели в підвал, тоді так, все було так не дуже. Тоді в окупованому Ірпені Сергій допоміг народитись трьом хлопчикам та одній дівчинці. Вістка про початок війни мене застала по дорозі на роботу. Та розвернутися додому Сергій і не думав. Хоч і мешкає в Житомирській області, поїхав до своїх ірпінських пацієнтів. Зібрали команду лікарів та облаштували мобільний шпиталь в коридорі міської поліклініки Ірпеня. З кабінетів позносили ліжка, з операційних зібрали усі інструменти. Та почали працювати майже в польових умовах. Це було перше приміщення, куди поступали поранені і хворі. Да? Тут стояли кушетки, на яких зразу ж надавалася медична допомога. В тому коридорчику була така власне операційна. В цьому приміщенні були розташовані ліжка, де після стабілізації ми людей ложили, вони тут лежали. Мабуть, це було саме перше приміщення, яке ми облаштували. Воно було зручне. В чому? Тому що це правило двох стін. Да? Тут кабінети кругом, і найменший ризик, скажімо так, травмування. Вперше за 30 років роботи в професії на білий халат довелося одягти бронежилет та каску. Да, є боєць, ми бігом приїхали, надали допомогу в машину і евакуювали. Тобто відчуття того чи страху, того, що тебе зараз застрелять там чи там прилетить в нашу машину, не було. Щодня до шпиталю привозили десятки поранених. Головою поїдь, ребят. Все спокійно. Цивільний поранений. Ми самі виїжджали, часто виїжджали на межу зіткнення, забирали військових, відвозили в наш
шпиталь. Пости підірвані з боку Києва та Стоянки. Виїхати з міста неможливо. Машини розстрілювали навіть із білими прапорцями. Найважчий випадок, хіба що їхала сім'я. І одна сім'я, мужчина зразу помер, у нього було поранення голови, а його дружина вагітна була, 16-й тиждень, з пораненням хребта. Її врятували, правда, вона втратила дитину. Та погляд лікаря швидко згас, коли пригадав, як не вдалося врятувати життя. Дитина, 3 рочки там було. От, вона була в бабушки. Вони евакуювалися в своїй машині, дитина була смертельно поранена. Її нам привезли до поліклініки, я її заніс, вона десь там була на грані. Я її на руках заніс. Приймальні наші всі, швидко, дуже швидко всі лікарі, от, і анестезіологи, травматологи, всі, хто був, ми питали. Хотіли її врятувати, але, на жаль, не вийшло. Шостого березня медикам довелося покинути місто. Постійні обстріли окупантів, в поліклініці не було світла та води, тому всіх евакуювали. За 10 днів Сергію та його команді лікарів вдалося врятувати близько сотні людських життів. Минув рік після деокупації міста. Сергій Володимирович повернувся до своєї звичної роботи – сімейного лікаря. Йому чудово саджити. За ті дні, коли рятував інших, ризикуючи своїм життям, отримав від президента ордер – заслужений лікар України. Та набагато більше радіє, спостерігаючи, як підростають його підопічні, народжені у полум'ї війни. Кріна Шевченко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».